Сибірський козел-козирог майже 2 місяці не бачив людей. За цей час тварина знудилась. Сумно кружляла вольєром та перебувала у поганому настрої. Тож перших відвідувачів зустрічає радо. Їй з рук та дає себе попестити. Але найбільша рада поверненню людей – зірка одеського зоопарку – слониха Венді. У перший же день після відкриття у неї покращився настрій. А потім позвонив. Любов тварин до людей взаємна. Одесити також чекали на відкриття зоопарку, аби знову побачитись із улюбленими звірами. Ну, скучали, конечно, да, следили, смотрели, как директор поет, и тут в одиночестве проводил прекрасный человек, спасибо ему, очень красиво, уже видно изменения в лук к лучшему. Ну, очень сильно, ребенок постоянно зоопарк, мы очень часто в зоопарк, уже 2-3 раза в неделю приезжаем, это 2 месяца, это вообще вынос мозга. Без відвідувачів працівники зоопарку розважали тварин, як могли. Директор одеського звіринцю навіть влаштував концерти для своїх підопічних. Мы им играли там на разных музыкальных инструментах, пели песни и обнаружили, что они очень живо на это реагируют. То есть понятно, что зверь не слышит музыку так, как мы с вами. Но он, во-первых, он отличает. Если ему на телефоне поставить песню или ее вживую спеть, животные прекрасно это отличают. За час вимушеного простою зоопарку встигли виконати нагальні ремонтні роботи. Аби з відвідувачів тварини змогли вдало провести період весняного розмноження. Зоопарк поповнили оленята, єноти, носухи, баклани, кози та маленька лама. Тому настрій у зоопарку панує святковий. Зараз мартишки стали більш активні, це одразу видно. Венді, як я вже упомінала, більш активні. Утки наші з удовольствием, звісно, більше всіх раді посетителям. Ну, по копитним сложно сказать что-то. До повного завершення карантину зоопарк працюватиме з обмеженнями. Для відвідувачів буде зачинений океанаріум, дитячі майданчики, не проводитимуться екскурсії та свята. Є й обмеження по кількості відвідувачів – не більше 450 людей одночасно.